У роботі прикордонників запровадили чергові зміни. Зокрема, змінився порядок виїзду громадян із території України. Визначено нові категорії, яким дозволено покидати державу. Державні службовці, тобто починаючи там від народних депутатів, від міністрів і закінчуючи депутатами там місцевих рад, працівниками державних підприємств, які мають право виїжджати з України тільки на підставі службових відряджень. Включені до даних правил військовослужбовці відповідних органів і військових формувань, які також мають право виїжджати за кордон за рішеннями керівників. Чиновникам також дозволили виїжджати на лікування чи відвідати власних дітей, якщо ті перебувають за кордоном. Для спортсменів змінили терміни перебування за кордоном. Дипломатам дозволили довготривалі відрядження за межами держави. Можуть виїжджати за кордон. І, власне, частина третя не підпадала під цю категорію, то зараз особи, які зазначені в абзацах 4-й, 9-й цієї статті, частини 3-ї статті 23-ї Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони вже можуть перетинати кордон. Власне, це особи, близькі родичі яких загинули або пропали безвісти під час антитерористичної операції і здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії. За порушення прикордонного режиму передбачили посилення штрафних санкцій. Прикордонники Закарпаття розповідають, порушень в області, незважаючи на війну, менше не стало. З початку 2023 року в пунктах пропуска 94-го прикордонного загону не пропущено через державний кордон 2300 осіб. З них 1637 осіб – це військовозобов'язані. Також було виявлено 5 громадян України, які намагались перетнути державний кордон України шляхом уникнення прикордонного контролю. Виявлено 27 одиниць зброї та 456 одиниць боєприпасів. Наркотичних та психотропних речовин близько 22 кілограм. У 179 випадках виявлено товарів, які переміщувалися з порушенням норм законодавства на загальну суму 21 мільйон 670 тисяч гривень. Також окремо слід зазначити, що в 14 випадках виявлено 3926 пачок сигарет. Такі випадки мають місце на всіх КПП області. Додамо, тільки цього року більше 6 мільйонів осіб перетнули кордон України з ЄС саме через Закарпаття.